продовжувати. Після невеличкої паузи я впевнений, що ви виграли із глядацьких симпатій. І саме зараз ми продовжуємо нагородження учасників та лауреатів міжнародного та нашого українського конкурсу. Гордість Івано-Франківська, правильно, 2016. Ваші обласні, друзі, не засинаємо. Це ж найяскравіші персони сьогодні виступають саме для вас. І щоб ви зараз цьому переконалися, ми запрошуємо першу нашу учасницю у старшій віковій категорії. Вашого обласка ми зустрічаємо, для вас співатиме Новосельська Софія. Зустрічайте! Гордість Івано-Франківська, друзі! Thank you.
Харківська Софійка залишається з нами. І тепер як лауреата третьої премії пісенного конкурсу «Гордість Івано-Франківська» нагороджуємо статуеткою та грамотою. Ну а буде нагороджувати наш біс з Йорданії, з душі українця, неперевершений Яман Альдур. Під оплески ваші! Молодець! І, звичайно, продовжуємо нагороджувати наших учасників та лауреатів. І на цю сцену запрошуємо Ракута Світлану. Зустрічайте оплесками! Конкурс «Гордість Івано-Франківська 2016». Нагороджує Яман! Під ваші оплески! Як Юра казав, заслужено! Ну що ж, а ми продовжуємо далі нагородження лауреатів. І саме зараз під ваші оплески запрошую на цю сцену Лущак Юліану. Зустрічайте! Thank you.
Thank you.
старшій віковій групі. Отож, вітаємо та нагороджуємо. Нагороджує Яман Альгдур. Підбачимо близький. Дякуємо тобі і вітаємо ще раз. Гордість Івано-Франківська. І ось так потихеньку наша старша група завершила свій виступ і є ще найстарша група. І ми переходимо до цієї групи, яку сказав Юра. І на нашого сина запрошуємо лауреатів «Гордість Івано-Франківська 2016». Зустрічайте, для вас співатиме Гафет Андріана! Під ваші обласки. Ваші обласки.
Ну що ж, а ми продовжуємо далі і до нашого сина запрошую наступну нашу учасницю, наступного нашого конкурсанта, наступну гордість Івано-Франківська. Під ваші оплески зустрічайте на нашій сцені Олексюк Аліна. Зустрічаємо! Ah!
вулиці, залишайся. Вулиця також нагороджується премією «Гордість Івано-Франківська 2016». Під ваші облески. Батька ж персонажку побуде, так? Пане клас. Двічі помалюю до штука. О, власне. Що ти так бачиш? Іди. Дякую, дякую. Я не знаю, як в ньому весь час виходить дарувати цей позитив. Я особисто вже так не можу. Давайте ще раз облески для вулиці, друзі. Дівчинка, пласкайте там. Не сумуйте. Молодці, супер, класно. Ми їдемо далі, тому що наші сили вже готові. Вже не то, що готові, вони вже вийшли. Вони навіть не чекають, коли їх будуть обіряти. Вони просто йдуть на сцену, тому що вони готові завжди виступати, радувати своїх гостей. Під ваші облески на нашій сцені дует по скрипту. Зустрічайте! Підтримайте оплесками. Ще раз оплески. Доброго вечора, шановні панове франківчани. Ми раді вас вітати на цьому величному святі грації та краси і даруємо вам настрій. Маленька авторська пародія на сучасну попсу. Пісенька про весняного поета. Душі синхронно так співають.
зле. Тож разом повторяємо куплет. Oh,
найкращі українські друзі, наші красуні та неперевершений Яман Аль-Гнур. І знаєте, дорогі друзі, саме зараз настає той найвідповідальніший момент, той момент, на якого ми з вами всі так довго чекали. Відбудеться церемонія нагородження, і ми з вами дізнаємось, хто ж буде Міс Незалежність 2016! Я пропоную ще трошки потягнути цю інтригу і ще раз оплески для наших красунь, які так старалися, друзі. Скільки нервів, скільки недоспаних ночей у них пішло на підготовку. Це все заради того, щоб показати вам усім, які вони є насправді. Отож, дівчата, ви готові дізнатися, хто ж це буде? Ви готові? Дівчата готові. Зал, ви готові? Ну то почекаємо. Отож, дорогі друзі, нам уже відомо, хто зайняв який титул. Титулом Міс Фешн 2016 нагороджується Палюга Яна. Ваші оплески, друзі! Подарунки нашій учасниці Міс Фешн 2016 Палюга Яна. Блескаємо, блескаємо, друзі. Титулом Міс Шарм 2016 нагороджується Кучеровська Марина. Ваші оплески. Квіти нашій красуні. Міс Шарм 2016. Титулом Міс Чарівність 2016 нагороджується Рудик Софія. Ваші оплески для неї. Міс Елегантність 2016 нагороджується Котлик Яна. Друзі, оплески для неї. Міс нагороджується Соломон Марія. Оплески для неї. Титул Талант 2016 нагороджується Николин Соломія. Оплески для неї, оплески! Сенсей 2016 хочу запросити сюди
людину, представника Академії мистецтв Сенсей, а саме Тимофія Бондара. Друзі, зустрінемо його оплесками. Пане Тимофій, виходьте до нас. Пане Тимофій, ви мали казати, хто ця представниця? Ну ладно, скажу я, добре? Дозволяєте? Міс Сенсей 2016 нагороджується... Коплик Яна, друзі, оплески для неї! Міс Версаль 2016 нагороджується Шлоссер Каріна, друзі, оплески для неї! Панове, удача! Вручає сертифікати! Співвласниця медіахолдингу «Версаль» Оксана Мельникович дарує сертифікат. Доброго вечора всім. Знаєте, цього року журналу «Версаль» виповнюється 9 років. І за цей час наш медіахолдинг провів 12 конкурсів краси. І це дуже непросто. Я знаю, як дівчата переживали. Я знаю, як вони підбирали сукні, зачіски, як вони не спали ночами. І насправді це дуже важко стояти тут на сцені і показати те, що ти найкраще. Тому, дівчата, ви всі молодці. Я вас вітаю. І наша редакція вибрала найкраще для нас. Міс Версаль. Це і номер 7. Каріна братиме участь в фотосесії. І світлини з її фотосесії будуть в наступному 59-му номері журналу «Версаль». Шукайте, слідкуйте за нами в соцмережах і дякуємо організаторам за такий чудовий конкурс. Також наша чарівна Україна народжується спеціальним сертифікатом від ресторану японської кухні «Ікра» на суму 300 гривень. Вітайте, будь ласка! Ну що ж, а ми з вами їдемо далі. І титул «Міс глядацьких симпатій 2016». Хто? Друзі, хто? Хто? Титул «Міс глядацьких симпатій 2016» забирає Рудик Софія! Завжди добре, друзі, оплески, Олег Кудаша.
Їдемо далі. І титул «Міс Фото 2016» нагороджується Пилипі Оксана! Оплески для неї, оплески! Саме зараз буде той момент, коли ми виберемо, точніше, ми вже вибрали, коли ми оголосимо третю віце-міс Незалежність 2016. Друзі, мені дуже цікаво, як ви думаєте, хто? Марія! Та Марія, все, ви все кричите. Хто? Марія, хто? Марія? Друзі, титул третя віце-міс Незалежність 2016 нагороджується Мельник Галина! Незалежність 2016 нагороджується Татарин Марія! Корону нашій
піс незалежності. Лад Францурук. Корона від нього, друзі, давайте корону нашій прекрасній. Ось вона. Шановні мешканці і гості нашого міста, я хочу щиро подякувати нашому Володимиру Михайловичу Кришину за те дійство, яке він сьогодні зробив для нас, для всіх. Я хочу подякувати дівчат, які змагалися тут. І хочу передати цю корону, спонсор цієї корони, пані Ірині Верестюк, першій віце-пані України. Під ваші оплески, друзі, під ваші оплески! Міс Незалежність 2016! Валентина Яремчук! Оплески та подарунки усі для неї! Дуже вам всім дякую, чесно, в мене сльози на очах. Я не вірила, якщо чесно, що це можливо. Просто йшла так, щоб реалізувати свою мрію, показати вам себе, щоб ви подивилися, от така я є. Дякую вам за те, що ви тут не погаяли свій час, подивилися, як ми тут всі змагалися за тату найкраще. Дівчатка, ви дуже хороші, чесно. Кожен з вас має якусь красу в собі, якусь неповторність. Ви всі достойні цього титулу, чесно. І хоч не зараз, може це не ваш сьогоднішній день, але насправді постійно добувайте того, чого ви хочете. Я впевнена, що ви доб'єтеся в майбутньому. Ви всі дуже хороші і дуже найкращі. Дуже вам дякую за те, що ми з вами зружилися, за таку дружбу, за відданість, щирість. Дякую, сонце не плачу. Все, дякую вам дуже. І вам дякую. Валентина Яремчук, друзі, оплески для неї. Квіти всім учасницям конкурсу від нашого партнера «Квітка Ім», а подарунки для всіх фіналісток від наших партнерів «Веліта Вітек» з жіночого групу «Амельсин», «Брокар», «Тільки елітна парфумерія» та «Лаунж Баро Пірамос». Друзі, ваші оплески ще раз усім нашим учасницям! Насправді конкурс прийшов на такій хвилюючій хвилі. Все було класно, все було супер. Я вітаю особисто Валю, вітаю вас всіх, дівчата. Ви молодці, ви красиві. Розвивайтеся, у вас все буде в порядку. Дякую вам за те, що ви сьогодні були разом з нами. Для вас працював дует ведучих БСП. На цьому ми з вами закінчуємо і бажаємо вам гарного і святкового настрою. Українці, до зустрічі, бувайте!